Проєкт оновленого дитячого майданчика включає в себе покриття та обладнання, закуплене в Україні та Швеції, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, окрім канатного містечка, з'являться незвичні для України атракціони. Майданчик обіцяє бути інклюзивним, додає Василь Новачок. То буде і гойдалка, на яку можна на візочку наїжджати, і каруселька для інваліда, на яку можна заїжджати також на інвалідному візку. Тут не буде гірок, до яких ми звикли, чи стандартних гойдалок багато, до яких ми звикли. Тут все буде обладнання оригінальне і яке до того переважно в місті не використовувалося. Хмельничанка Тетяна Руда на прогулянку в парк Шевченка приходить майже щодня. У місті, каже, недостатньо місць, куди можна прийти з дітьми погратися. Якщо чесно, і я тільки як стала мамою, знала, що у нас дуже багато незручностей іменно для мам. Тут буде дитяча площадка, більше там якихось качель, ще щось, то тоді тільки за. Бо якщо чесно, у нас в Хмельницькому не так багато є місць, куди можна сходити з дітьми, щоб вони погралися і взагалі провели весело час. На сьогоднішній день частково укладена бруківка, підготовлена основа під гумове покриття та встановлена арматура для бетонування, каже Василь Новачок. Додає, очікують на субвенцію з державного бюджету 1,5 мільйона гривень на закупівлю інклюзивного обладнання. Але гроші на рахунок поки що не закинули, та нібито вони є, але їх немає. То якщо в тому випадку гроші прийдуть і підрядник виконує свої зобов'язання, то я думаю, що на 15 грудня всі роботи будуть завершені. Я вважаю, що ті роботи бетонні, які вони зараз роблять, мали би бути виконані ще як мінімум тижня два тому. Незадоволений темпами будівництва цього, але сподіваюся, вони підтягнуться і погода їх пожаліє. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.